Баскетболісти Дніпровський перший поєдинок чемпіонату України з баскетболу у Суперлізі провели вдома проти своїх давніх принципових суперників – баскетболістів Запоріжжя. Незважаючи на статус фаворита зустрічі, господарям не вдалося приголомшити гостей стартовим тиском. Навпаки, максимально налаштовані на боротьбу гості змусили дніпрян вже з перших хвилин відігруватися. Всередині першої чверті серія з трьох поспіль влучань Макса Конате дозволила запоріжцям вийти вперед та захопити ігрову ініціативу. У підсумку першої 10 хвилинку вони виграли з перевагою в 7 очок. Забили несколько эпизодов, когда должны были, по идее, забивать, и команда дрогнула, начались невынужденные потери. И вот по статистике даже количество потерь, 20 общекомандных потерь, это очень много. Я думаю, что прежде вот там был переломный момент. Моментами мы очень даже неплохо играли. Шли на подбор организованно, но провалили вторую четверть, и невынужденные вот такие глупые потери, если, думаю, мы довели до ума некоторые атаки, быстрый прорыв, не получился бы у Дніпра. Игра могла бы сложиться по-другому, мне кажется. У другій чверті хід гри змінився. Дніпряни повністю нейтралізували Конате. Господарі за цей ігровий час набрали на 15 очок більше, аніж суперник. А підсумком першої половини гри став триочковий Мішули. Після відновлення гри господарі продовжили домінувати, і суперник нічого не міг змінити на майданчику. І перед заключною чвертю господарі мали вже 15 очок переваги. Остання частина поєдинку почалася теж перевагою дніпрян, і розрив у рахунку досяг 21 очка. Здавалося, справа йде до розгрому, однак до завершення гри господарі занадто рано розслабилися. Гості поступово стали відігравати відставання і зменшили його до 5 очок за півтори хвилини до завершення гри. Та все ж дніпрянам вдалося втримати логічну перемогу 84-77. Сказався небольшой перерыв в чемпіонаті, тому що игроки потеряли немножко свої інстинкти, які були наработані. Там, где надо было бежать, прыгали на перехват, там, где надо было перехватывать, делали что-то свое. В нападении мы немножко потеряли в начале игры движение мяча. К счастью, удалось это исправить. Победа есть, это хорошо. Единственный момент, что позволили себе некое расслабление. И осадок небольшой остался. А так мы провели огромную работу в этом небольшом перерыве. И поэтому, я думаю, вторая, там, третья, четверть показала, что мы можем играть и играли в хороший баскетбол. Новорічна перерва підвела своєрідний підсумок гри Дніпра в чемпіонаті і окреслила потенціал команди та її основних конкурентів. Не все так гладко, несмотря на те, що ростер команди дуже багато високих гравців, дуже слабе місце в защиті і підборі на щитах, над цим тренерам, я считаю, надо работать, ну и, конечно же, игрокам. Цели не изменились, просто они усложняются. Усложняются тем, что очень много сильных соперников. И нельзя забывать про команду из Кривого Рога, которая идет у нас по пятам. Очень сильная, структурированная, хорошая команда с хорошими традициями. Поэтому то есть, проблем еще немногим доставят. Наступний поєдинок української суперліги Дніпро зіграє 27 січня у Кривому Розі. Запоріжці того ж дня гратимуть у Миколаєві. Дмитро Тимохін, Іван Пономарьов, Костянтин Гусаков. Новини 51-го.